Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Успішні виступи наших скороходів на міжнародних і всеукраїнських змаганнях. Початок баскетбольного сезону 2019-2020 для команди Сумського державного університету. Медалі наших дівчат на чемпіонаті України з бодібілдингу, фітнесу і бікіні за найпрестижнішою у світі бодіспорту версію ВАБА. Третя поспіль поразка футзальної команди футцентра СумДУ в чемпіонаті України і зміна внаслідок цього головного тренера команди. Чергова перемога Альянса в першості України з футболу у другій лізі і дербі команд Сумщини у рамках 12-го туру чемпіонату України серед аматорів. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт Рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Дворазова чемпіонка Всесвітньої універсіади 2017 року зі спортивної ходьби на 20 кілометрів у індивідуальних і командних змаганнях, випускниця Інституту фізкультури педагогічного університету, майстер спорту міжнародного класу сумчанка Інна Кашина, цими днями виступала у китайському Суджоу на міжнародних змаганнях скороходів International Walking Event Around Taihu. На дистанції 20 кілометрів вона посіла п'яте місце з результатом 1 година 32 хвилини 15 секунд, а перемогу святкувала чемпіонка світу китаянка Лю Гун, година 29.53. На дистанції 12 кілометрів, яку атлети долали наступного дня, Кашина знову п'ята, на секунду розмінявши 56 хвилин, а перемогу святкувала бразиліянка Еріка Роха де Сенна. Вона єдина серед усіх учасниць розміняла 55 хвилин 54.43. Приємна інформація з Івано-Франківська, де відбувся чемпіонат України зі спортивної ходьби на 50 кілометрів і міжнародні змагання скороходів «Кубок вечірній Івано-Франківськ», участь у яких взяли атлети з Ірландії, Греції, Туреччини, Португалії, Молдови, Білорусі, Угорщини, Латвії і Польщі. Людмила Шелест виграла змагання на дистанції 50 кілометрів 4:58.25. На цій же дистанції серед чоловіків переміг ірландець Алекс Райт 3 години 51 хвилина 13 секунд, а друге і третє місця посіли сумчани Ігор Главан, у якого завершився термін дворічної дискваліфікації через порушення антидопінгових правил 3:52.13, і студент СумДУ Антон Радько, який вперше виконав норматив майстра спорту міжнародного класу 3 години 56 хвилин і 36 секунд. Ігор Гончаренко з особистим рекордом 43.11 став найшвидшим на дистанції 10 кілометрів серед юніорів. Микола Рощак Сумського району виграв дистанцію 10 кілометрів серед старших юнаків 44.01, а його земляк Антон Кравченко з бронзою у ходьбі на 50 кілометрів серед молоді віком до 23 років з особистим рекордом 4.39.15. Аліна Ткач стала срібною призеркою у ходьбі на 10 кілометрів серед юніорок 54.21, програвши 50 секунд Яні Зубковій з Білорусі. У юнаків на дистанції 3 кілометри срібло і бронза у Едуарда Кравченка 14.04 і Владислава Семенова 14.39, обох особисті рекорди. Набагато перевищили особисті рекорди у спортивній ходьбі на 20 кілометрів сумчани. Випускник Інституту фізкультури педуніверситету Сергій Світличний. 1 година 22 хвилини 53 секунди. Він вперше виконав норматив майстра спорту міжнародного класу. І студент цього закладу вищої освіти Олег Свистун. Година 23.30, який став чемпіоном України серед молоді віком до 23 років. Переможцеві змагань на цій дистанції серед чоловіків Шахіну Шенон Дунджу з Туреччини Сергій Світличний програв лічені 3 секунди. А Юлія Балим на 20-ці серед молоді віком до 23 років посіла друге місце 1 година 44 хвилини 35 секунд, програвши 5 секунд Хуанні Понтес з Португалії. Вихованець обласної ДЮСШ системи освіти Артем Казбан, який виступає за Дніпропетровщину, 20 жовтня взяв участь у третьому міжнародному запорізькому напівмарафоні, який провела компанія Run Ukraine. І одночасно як здобув, так і втратив. Здобув бронзову нагороду, подолавши 21 кілометр 97,5 метрів за 1 годину 6 хвилин 26 секунд. Ну а втратив рекорд траси – година 5.35, який належав нашому землякові з 2017 року, коли він став переможцем. Цього разу кращого визначив лише фотофініш. Явище унікальне для напівмарафонів. Тим не менш, результат Романа Романенка – година 4.14, і він на мить випередив Миколу Нишника.
Чемпіонат України з хокею на траві серед 14-15-річних дівчат відбувся у Борисполі, і перемогу святкував бориспільський «Колосок», який виграв усі 4 матчі зі співвідношенням забитих і пропущених м'ячів 19-3. Перша команда з Дюшор «Динамо» заслуженого тренера України Наталії Кукаріної, друга, поступившись бориспільчанкам 2-3 і вигравши 5-4 у бронзового призера другої команди з Дюшор «Динамо» Олени Свістюр і Інни Бондаренко. Збірна обласної ДЮСШ системи освіти четверта, поступившись усім призерам і вигравши 2-0 у Коростенського політехніка. Троє гравців баскетбольного клубу «Сумдеу» Всеволод Чесак, Григорій Алтухов і Ігор Стародуб разом з тренером Ярославом Ковальовим під прапором національної збірної у катарській Досі взяли участь у всесвітніх пляжних іграх з баскетболу 3-3. Переграли Намібію 20-14, Йорданію 17-15, з таким же рахунком засмутили монголів. Вигравши групу, у чвертьфіналі здолали відчайдушний спротив аргентинців 21-20. На цьому перемоги завершилися. Далі поразка у напівфіналі від бразильців з різницею у 1 очко 13-14 і програш монголам у боротьбі за бронзу 16-20. Сезон 2019-2020 у вищій лізі українського баскетболу команда «Сумдеу» з оновленим і підсиленим складом почала домашніми матчами з дніпровським «Інваспортом». Почала потужно, вигравши суботній матч 113-71. Вже стартова чверть засвідчила беззаперечну перевагу команди Ярослава Ковальова 23-12. Не менш результативною стала і друга чверть, яку політехніки виграли з 12-очковою перевагою 31-19. Зменшувати оберти господарі майданчика не стали, і після великої перерви 33-21 у третій десятихвилинці і 26-19 у кінцівці зустрічі. Ігор Юркевичус приніс команді 21 очко, 19 у активі Ігоря Стародуба, до яких він додав 7 підбирань і 5 перехоплень. 16 очок набрав за матч Микита Мись, 12 очок і 8 підбирань у Олександра Белла, 11 очок і 5 передач заніс до свого активу Віталій Ігнатченко. Здавалося, наступного дня «Інваспорт» зазнає другої нищівної поразки, однак сталося аж ніяк не так, як гадалося. Після стартового 10-хвилинного відрізка на табло 24-18 на користь гостей, які встигли оговтатися після суботньої поразки. Лише після 3,5 хвилини ігрового часу у другій чверті сумчани зрівняли рахунок, а за наступні 3 хвилини зробили потужний 10-очковий ривок, відповіді на який дніпряни так і не дали. 26 у другій чверті, 22-6 у третій, і у кінцівці Ковальова компанія дозволили собі розслабитися, поступившись у заключному періоді 15-17. У підсумку ж 75-53. І кращим у складі переможців був Ігор Стародуб з 20 очками, 6 підбираннями і 7 результативними передачами. Григорій Алтухов приніс команді 14 очок і у його активі 5 передач партнерам під результативний кидок. 2 перемоги у 2 зіграних матчах, 7 місце у турнірній таблиці групи 1 вищої ліги, але ті команди, які попереду політехніків, зіграли по 4 матчі. Наступний суперник сумчан – один з 3 лідерів групи з 7 очками – Криворізький КНУ КДПУ «Прометей-2», з яким наша команда проведе виїзні матчі 2 і 3 листопада. Чемпіонат України з бодібілдингу, фітнесу і бікіні за найпрестижнішою у світі бодіспорту версією ВАББА відбувся минулу неділі у конгрес-центрі Київського українського дому. І у представниць Сумщини 3 нагороди. Вихованки майстра спорту, президента обласної профільної федерації Сергія Танчика Марина Склярова і Ольга Назарова у розділі бікіні стали переможницями у категоріях відповідно 170 см і мастерс. А Тетяна Поладіч виборола бронзову медаль серед тих, хто змагався у категорії до 170 сантиметрів. До речі, Ольга Назарова у складі національної збірної незабаром вирушить до Італії, де за тиждень 1 листопада виступатиме у престижному міжнародному турнірі «Олімпія». У китайському місті Ухань тривають всесвітні ігри військовослужбовців, масштабні комплексні змагання, які, починаючи з 1995 року, відбуваються раз на 4 роки, і цього разу зібрали понад 10 тисяч атлетів зі 109 країн світу. Приємно повідомити, що студентка Глухівського національного педуніверситету, запоріжанка Марія Скора, у змаганнях дзюдоїсток здобула бронзову нагороду у вазі 57 кілограмів.
Випускник Інституту фізичної культури педагогічного університету, тепер вже колишній чемпіон України серед бодібілдерів Олексій Бірюков взяв участь у розіграші Кубка міста Лева серед стронгменів і святкував перемогу у ваговій категорії 110 кілограмів, при цьому встановивши рекорд України у праві тяга акселя 11 разів з вагою 230 кілограмів. Сумський фуд-центр «Сумдео» 18 жовтня у Південній Пальмірі зіграв матч п'ятого туру чемпіонату України з футзалу проти місцевого епіцентра «К Авангарда» і програв його з рахунком 2-3. У складі сумчан дублем на 14-й і 24-й хвилинах відзначився Руслан Острога, і все йшло до того, що команди обміняються двома голами. Але на 35-й хвилині Олександр Вершинін ставить переможну для одеситів крапку у цьому матчі. Він став, до речі, першим переможним для епіцентра «К Авангарда» у цьому сезоні. Для сумчан же це третя поспіль поразка, яка відсунула команду на позицію одноосібного аутсайдера з одним турнірним очком. От саме ця невдача і спричинила відставку з посади головного тренера сумчан Володимира Саєнка. Натомість команду очолив Іван Скіцко, який 6 сезонів грав за Івано-Франківський «Ураган». Згодом працював з дублем і основним складом цієї команди. Попередній сезон тренував Візу в Торму. Саме він 2 листопада виведе сумчан на домашній матч 6-го туру чемпіонату України проти Івано-Франківського «Урагана». Команди Сумщини зіграли перші матчі першого попереднього раунду розіграшу Кубка України з футзалу і програли свої поєдинки. Сумихімпром СДПУ у Харкові поступився 0-3 місцевому «Символ», а Роменський рятувальник теж у першій українській столиці у боротьбі поступився 3-4 клубу «Віва Кап». Сподіваюсь, матчі-відповіді будуть більш вдалими. Тим часом Липоводолинський «Альянс» у Береславі зіграв матч 16-го туру першості України з футболу у другій лізі проти Таврії «Сімферополь» і святкував перемогу з рахунком 2-0. Вона стала 10-ю для команди у поточному сезоні і зміцнила позицію «Альянса» на третій сходинці турнірної таблиці групи «Б» другої ліги з 32 очками. Попереду наших земляків Херсонський «Кристал», у якого 38 очок, і ВПК «Агро» з 37 очками. Але обидва лідери зіграли по 15 матчів, тоді як «Альянс» провів 14 зустрічей. Миколаївська «Вікторія» зіграла перший чвертьфінальний виїзний матч розіграшу Кубка України з футболу серед аматорських команд проти харківського «Динамо Універа». Завершився він обміном голами і все вирішить повторна зустріч у Миколаївці. На полі Охтирського «Нафтовика» відбулося дербі команд Сумщини у рамках 12-го туру чемпіонату України з футболу серед аматорів, у якому номінальний господар «Тростянець-2» приймав миколаївську «Вікторію». Гості виявилися значно войовничішими за господарів, про що свідчить рахунок 2-0 на користь «Вікторії». Вона на третьому місці турнірної таблиці групи 2 з 29 очками, маючи гірші додаткові показники, аніж корюківський «Авангард» з Чернігівщини і ЛНЗ «Лебедин» з Черкащини. Тростянець-2 на шостому місці, маючи 16 очок. Стільки ж у київського «Рубікона Вишнева», який сходинкою вище, і бахмачського «Агродома», який сходинкою нижче тростянчан. Ну, здавалося, в чемпіонаті Сумщини з футболу все вирішено і чемпіонські нагороди матимуть верхньосировацьку прописку. Але у 17-му турі глухівський «Велетень» на виїзді, розгромивши 3-0 одноосібного лідера і без 5 хвилин чемпіона області «ЛС Груп», загострив інтригу. У інших матчах «Граном» знищив шостку 4-0, «Кролевець» переграв «Дружбу» 2-1, а «Тростянець» виграв у «Ромен» 3-1. У заключному турі «ЛС Груп» на виїзді гратиме з шосткою і у верхньосироваців з 39 очками значно кращі перспективи щодо чемпіонства, ніж у «Тростянця-2», який має 36 очок і прийматиме «Сніжківського Гранова». Якщо ж дві команди за підсумками сезону набирають однакову кількість очок, то чемпіона Сумщини за регламентом визначить «Золотий матч». Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок заключної декади жовтня 2019 року. Я нагадаю, що це, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на нашому сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте!